Мої вітання усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі прямому ефірі «Тема». Я Ганна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми говоримо про субсидії. Що треба зробити тим, хто не отримав повідомлення про призначення субсидій? Які нові норми споживання для призначення житлових субсидій? І взагалі все, що ви хотіли знати про субсидії, ви можете дізнатися сьогодні. Якщо не почуєте відповідь на своє питання безпосередньо під час нашої розмови, ви зможете, шановний глядачу, зателефонувати нам і поставити його прямо в ефірі. А я представляю наших гостей сьогодні. Знайомтеся, Микола Миколайович Дідик, заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. А поруч із ним Євгенія Степанівна Мельничук, зараз секунду, заступник начальника управління соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, спочатку трошки коротко, скорочено, наскільки можливо, зрозуміло, дуже багато різних нюансів є. Миколу Миколайовичу, скажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній день має право на призначення субсидій? Для кого та субсидія є? Ну, перш за все, хочу сказати, що важливою складовою системи соціального захисту населення є програма житлових субсидій, яка вже існує з 1995 року. Ну, хто має право на отримання субсидій? Зрозуміло, це визначення, воно прописано в самому положенні, про порядок на надання житлових субсидій, де чітко зазначено, що субсидія надається на оплату житлово-комунальних послуг і на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо субсидія на оплату житлово-комунальних послуг надається в безготівковій формі, то субсидія на тверде паливо, скрапний газ в готівковій формі. Тобто це, якщо субсидія надається домогосподарству, якщо всі, хто входить в домогосподарство відповідно до цього положення, їхній розмір оплати за житлово-комунальних послуг перевищує визначений обсяг сплати за житлово-комунальні послуги, які затверджені Кабінетом міністрів України. Тобто, ну, приблизно, скажімо так, узагальнено, це якщо дохід родини такий, що більше, ніж 15% доходів. Це може бути різне, не тільки 5%. Це в залежності від доходів може бути 8%, і 20%, і 30%, і так далі. Скажіть, будь ласка, а власне право на субсидію на сьогоднішній день в нашій області хто використав? Скільки людей, скільки родин скористалися цією адресною державною допомогою, як допомогою на оплату житлово-комунальних послуг? Скільки маємо таких родин, що мали, скажімо, в неопалювальний період, як зросли, скажімо, кількість таких домогосподарств? За моніторинговими даними структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, райдержадміністрації, міськвиконкомів, станом на 1 грудня цього року в нас скористалося субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, на придбання твердого палива та скрапного газу 252 тисячі сімей. Якщо це взяти в цілому і порівняти з загальною кількістю сімей, це 52%. А минулого року яка картина була? В минулому році дещо була більша, це 256 тисяч. Це пов'язано з тим, що ми вже знаєте, що зросли мінімальна заробітна плата, зросла пенсія, зросли доходи. І зрозуміло, що дещо, ну і по інших причинам, дещо сьогодні така динаміка, що сьогодні в цьому році дещо зміншилось на цей опалювальний період, дещо зменшилось кількість сімей. Євгенія Миколаївна, Євгенія Степанівна, скажіть, будь ласка, а якщо поглянути на Хмельницький, на обласний центр, що маємо, скільки родин нині користуються цією державною допомогою, тому що це адресна державна допомога, цільова, в нашій області, що мали загалом в минулому році в неопалювальний період? Станом на сьогодні кількість одержувачів житлових субсидій по місту Хмельницькому складає 36 300 сімей. Це ті, котрим зроблено призначення з жовтня, з листопада місяця, і які будуть включені в переліки житлово-комунальних підприємств для розрахунків за листопад місяць.
Прогнозується, що цей відсоток збільшиться, і кількість одержувачів ми плануємо, що в опалювальному періоді 2017-2018 року буде складати 38,5 тисяч. Це трохи менше в порівнянні з минулим роком. Така кількість складала 46,5 тисяч, і це зменшення зв'язано зі змінами в законодавстві щодо призначення житлових субсидій із ростом доходів, так як законодавець визначив, що розрахунок призначення житлових субсидій з урахуванням нового періоду доходів, внесений в цьому році, і з жовтня він проведений за доходами першого півріччя 2017 року. Власне, зміни соціальних норм, яким чином, як вони вплинули, давайте коротко переглянемо, далі продовжимо розмову більш детальніше. Щодо... Українцям скоротили соцнорми споживання тепло, електро та газової енергії. Саме із врахуванням нових норм споживачам комунальних послуг зроблено перерахунок субсидій. Так, якщо ще минулої зими субсидія покривала 330 кубів на опалення квартири площею 60 квадратних метрів, вже в цьому опалювальному сезоні знижку нараховуватимуть тільки на 300 кубів. Якщо сім'я буде споживати і далі 330 кубів, за 30 кубів вже доведеться платити за чинним тарифом. Що стосується тепла, то в квартирі з централізованим опаленням площею 60 квадратних метрів субсидія буде покривати замість 3,28 уже всього 2,5 гігакалорії тепла. Родині, якщо не скоротити споживання, за різницю доведеться заплатити по повній. Раніше субсидія на опалювальний період призначалася всім українцям в період з 1 жовтня до 30 квітня і коригувалася органами місцевого самоврядування або органами виконавчої влади. У 2017 і 2018 роках громадянам з індивідуальним опаленням субсидія буде нараховуватися з 15 жовтня до 15 квітня. Будь ласка, власне, більш детальніше. Не лише соціальні норми, які змінилися в травні місяці, вплинули на розмір субсидій, а якщо поглянути загалом, ну, це і доходи, це і підвищені пенсії, адже взявся зовсім інший період, так? Так, звичайно. Який період, як це відбувалося? Тобто раніше ми мали ситуацію, коли брався чотири квартали за попередній рік, так, брався? За попередній рік. Період, коли ми говорили про те, що за попередніх півроку, так? На сьогоднішній день як? Які доходи беруться громадян для того, аби розрахувати, чи ця родина має можливість сама сплатити, чи їй треба державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг? Ну, в цьому році дійсно чотири зміни вносили в порядок надання житлових субсидій. Зокрема, такі вносилися зміни, які змінили дохід, який береться для розрахунку субсидій. Тобто остання зміна – це береться дохід за два квартали, значить, місяцю, який передує місяцю, передує місяцю зверненню за призначенням субсидії. Або ж місяцю перерахунку, так? Так. Пані Якщо, Вені? Наприклад, перепризначення було з травня місяця, то дохід брався за 3-4 квартал минулого року. Якщо це, значить, зараз субсидія призначалася за на опалювальний період, то дохід брався за 1-2 квартал цього року. За перший півріччя. За перший півріччя, тобто, так. Пані Вені, що це дає? Ну, якщо подивитися на родину, ну, до прикладу, хтось пішов на пенсію, в нього змінилися доходи. Хтось поїхав десь в родині, дитина поїхала вчитися, оформилася в гуртожиток. Що така зміна дає? Загалом, коли спілкуєшся з населенням, то вважається, що ми не настільки краще стали жити в матеріальному стані. Проте, коли дивитися на розрахунок субсидії, то можна стверджувати, що ріст доходів все-таки відбувся. І сьогодні по місту Хмельницькому це може складати зменшення за рахунок збільшення доходів 15% для 15% сімей, які отримували субсидії в попередньому
попередньому періоді, і з урахуванням нового періоду, тобто доходів першого півріччя, їм субсидія вже не буде визначена. Тобто прийдеться сплачувати за житлово-комунальні послуги у повному обсязі. У постанові, окрім того, що внесені зміни щодо зменшення соціальних норм, про які ви говорили, є одне позитивне. Що стосується пенсіонерів, то для них соціальна норма для призначення житлових субсидій, якщо вони проживають одні в одному господарстві, призначається на 75 квадратних метрів. Для... А раніше ми мали? А ми раніше мали соціальну норму 48-87, і для того, щоб отримати збільшену норму, потрібно було звертатися для призначення житлової субсидії на розгляд комісії. Зараз існує пряма норма призначення на 75 квадратних метрів площі для одиноко проживаючих пенсіонерів. Тому на сьогодні пенсіонери, не дивлячись на те, що їх розмір пенсії незначно збільшився. Ну, власне, перерахунок відбувся, вона зросла, проте вона ще не врахована для житлової субсидії цього періоду, тому що ми перерахунок зробили за старими розмірами пенсії з 1 жовтня, а соціальна норма для них збільшилася значно. Скажіть, будь ласка, загалом повноваження органів місцевого самоврядування суттєво розширились, так? В цьому плані, власне, як на розсуд органів місцевого самоврядування і комісійно можна призначити субсидію не лише одинокому пенсіонеру, а й родині, яка, здавалося б, за тими всіма вимогами не має права на отримання субсидії. Я вам хочу зазначити, що останніми роками ряд суттєвих змін внесено в порядок надання субсидій, яким надали, цими змінами надали повноваження місцевим комісіям, які створені при адміністрації міськвиконкомів, стосовно врегулювання, правового врегулювання тих чи інших випадків, які раніше вони якби не створювали можливість для призначення субсидій. На даний час вони розширили повноваження. І крім цього, останні зміни внесли і дають повноваження місцевим комісіям, що вони навіть можуть призначати субсидії як виняток, навіть якщо ці умови не зазначені чинним порядком, які затверджені Кабінетом міністрів України, тобто за рахунок коштів місцевих бюджетів, комісії можуть надавати право на призначення субсидій. Дякую вам за відповідь. Нагадую глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Телефони ви періодично бачитимете на своїх екранах. В нас є перший телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів запитати насчет субсидії, що не нараховано до сих пір. Звідки? Скажіть, будь ласка, звідки ви? Один місяць. Ви можете сказати, це Хмельницький обласний центр, інше місто? Ні, це Ярмолинецький район. Ярмолинецький район. А можна прізвище ще раз ваше? Алло, нас є? Нема вже. Скажіть, будь ласка, що зробити людині? Зараз дуже багато є звернень, і до нас є звернення, що люди не отримали повідомлення про призначення субсидій або ж не бачать, чи є в них та субсидія, чи ні в платіжках. Яка ситуація по області і пані Євгенію по місту? Дивіться, ми щотижнево проводимо моніторинг з нашими управліннями соціального захисту населення. Кожен тиждень спілкуємося, вони нас інформують, ми інформуємо Мінсоцполітики. За останніми даними, наші управління вже завершили, практично повністю завершили роботу щодо підготовки повідомлень про призначення житлових субсидій. Тобто, люди, якщо це стосується районів, там сільської місцевості, в нас є уповноважені особи в сільських, в селищних радах, такі повідомлення будуть передаватися через уповноважених осіб, ті громадяни, які проживають, наприклад, в районних центрах. Чи потрібно людині зараз йти? І куди треба йти, якщо це Ярмолинецький район? Дивіться, також хочу зазначити, що внесли зміни в чин, зокрема, в цей порядок, де можна повідомити повідомлення і смс-ками направити, і в електронному вигляді можна направити. Задіяти, ще раз повторюю, повноважених осіб сільських, селищних,
якраз об'єднаних територіальних громад. Ну, а по містах є в окремих, наприклад, в місті Славуті є центр по наданню адміністративних послуг, де на даний час сьогодні ці видаються повідомлення щодо призначення субсидій по містах. Тобто були певні технічні проблеми стосовно програмного забезпечення, але на даний час це питання вирішені і, зокрема, телеглядач, який звертався стосовно повідомлення, йому треба звернутися в управління соціального захисту населення. І розібратися, чи є в нього субсидія, так, чи нема. Пані Євгенія, згодом я прошу вас прокоментувати щодо міста. Маємо нас ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене таке є запитання. Я за жовтень місяць субсидії отримав. А вже на листопад мені прийшло повідомлення, що мені субсидію приостановили. В зв'язку з тим, що в мене дитина, якій виповнилося 14 років, і я повинен надати їй паспорт, ідентифікаційний код. Але є, як сказати, ми в паспортній службі видача ID-паспортів так як дитини. Закон був Кабінету міністрів прийнятий, і президент підписав, що ID-паспорта надаються червня місяця 16-го року, а фактично почали їх видавати з вересня місяця цього року. І просто не встигли його отримати. От як мені поступити далі? Чи мені справку школи взяти, що він ще навчається? Чи мені треба все-таки отримати паспорт, зачекати цим, а потім ніде повертатися ця субсидія? Дякую за питання. Будь ласка. Я думаю, що в даному випадку дійсно поки є проблема, тому що внесено зміни в законодавство, і особи після 14 років мають отримати ідентифікаційні коди і мають декларуватися їхні доходи. Враховуючи ту ситуацію, про яку кажуть наші одержувачі, я в такому випадку все-таки раджу індивідуально щодо цього питання звернутися в управління праці та соціального захисту населення Проскурівського підпілля 32. Ми врахуємо цю проблему і індивідуально її вирішимо. Тобто це можна зробити комісійно, а людина за той період, якщо в неї не змінився матеріальний стан... Ні, це буде не комісійний розгляд. Я вважаю, що просто особа задекларує, яка зверталася за житловою субсидією і де є дитина членом сім'ї, задекларує, що в даному випадку доходів немає для того, щоб застрахувати ситуацію. І ми дочекаємося ідентифікаційного коду, і субсидія буде призначена без перерви. Тобто перерви не буде, людина не буде далі. Так, але я хочу зазначити, що є роз'яснення Мінсоцполітики, ось буквально недавно був прецедент по всій Україні, не тільки відносно цього громадянина. Тобто це типова ситуація для всіх. Паспортні дані, звичайно, потрібні. Тому в будь-якому випадку для майбутніх таких визначення права для призначення субсидії обов'язково потрібен паспорт для 14-річних громадян. Дякую за відповідь. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Власне, спокій села Баламутівки Ярмолинського району. Ну, ми відносимося до газконтори в Хмельницькому. От вже настався грудень місяць, і нам не прийшло повідомлення про субсидії, і ми не знаємо, на що той поповні, як ми, типу, по 7 гривень за... Як нам розраховувати, і що нам робити, не знаємо. Коли нам ці бумажки принесуть, нам в лісні. Дякую за питання. Власне, знову ж, повідомлень немає, та сама проблема. Ну, власне, якщо говорити, 50% громади Хмельниччини є утримувачами субсидій. Відповідно, так. На соцпрацівника і на систему досить велике навантаження. Велике зрозуміло, навантаження. Складно всіх переглянути, кожному роздати і так далі. Але що робити зараз? Що робити людям? Платити, не платити? Як бути? Ну, дивіться, ну, в будь-якому випадку треба, зрозуміло, все ж таки зателефонувати до управління. Якщо це сільська місцевість, до твоєї відповідальної особи, найближчим часом, можливо, вже і на цих днях ці повідомлення будуть отримані. Якщо десь та чи інша людина, яка громадянин, який отримав субсидію, десь вагається і хоче заплатити, він платив в попередньому періоді, отримав субсидію, подивитися, яка приблизна частка платежу, все рівно, якщо він її заплатить, в нього не дуже суттєво змінилося. Заплатити, то нічого страшного не буде. Все рівно воно потім буде при наступному оплаті буде коригуватися. Яка там не обов'язкова частка платежу буде, який воно буде коригуватися. Воно все рівно, ця людина нічого такого не втратить.
Але найближчим часом, от яка на цих днях зрозуміло, що з Хмельницького району дзвонили громадянин, треба звернутися в управління СОЗА. Я окремо пані хотіла Ганні, би по Хмельницькому. Яка ситуація у нас і що отримують люди в платіжках? Вони побачать свої субсидії, навіть якщо не отримали того повідомлення, чи ні? Що маємо в обласному центрі? Я хочу сказати, що у нас робоча ситуація, і ми дуже вдячні хмельничанам, що до нашої проблеми вони віднеслися досить виважено у жовтні місяці. Ситуацію, будемо так, на покращення відреагувало те, що ми попросили комунальні організації жовтневу субсидію відобразити в своїх рахунках. 33 тисячі одержувачів або з листопада 36 300, це досить велика кількість осіб, які все-таки зрозуміли, що субсидія включена в розрахунки житлово-комунальних організацій, і тому у нас не створився ажіотаж щодо повідомлень. Повідомлення і за жовтень, і за листопад ми почали видавати в наших громадських приймальнях за місцем проживання. Ми продовжимо цю роботу на протязі і цього тижня, і наступного. Я думаю, що не потрібно сьогодні вставати в черги з тим, щоб його отримати тільки сьогодні. На протязі грудня ситуація вирівнюється, і ми зможемо їх спокійно видати без черг. Я би хотіла зачепити інший момент щодо субсидій. Дуже багато мови і різних дискусій довкола монетизації субсидій. По суті, частково ця ситуація вирівнялася. Маємо компенсацію за економію в нашій області, люди отримали живими грошима. Хто отримав, скільки, яку ситуацію маємо? Ну, в зв'язку з останніми змінами уряду, також порядок на надання житлових субсидій, сьогодні проведена відповідна робота. До управлінь соціального захисту населення звернулося 105 тисяч сімей, які мають отримати суми невикористаних субсидій. Це на суму приблизно там 68 мільйонів гривень. На даний час наші управління соціального захисту населення взяли відповідні зобов'язання в казначейству, і ми вже на сьогодні виплатили 88 тисячам сімей таку суму на суму 58 мільйонів гривень. Тобто продовжується ця робота. Зекономили 150 кВт електроенергії або 100 кубів газу. Так. Будь ласка, зверніться з заявою. Власне, вже звернулися. Вже звернулися. І на урядом сьогодні... навпаки прийнято рішення, яким до 1 листопада продовжили термін. Тобто ми по максимуму, ті люди, які хотіли, вони всі до нас звернулися і по електропостачанню, і по газопостачанню. Тобто на сьогоднішній день, отой міф, що якщо ви зекономили, ви нічого не виграли, це не так. Це навіть якщо отримуєш субсидію, економиш, маєш... Тобто це перший етап монетизації субсидій. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Я хотів задати запитання Дідику. Це Чемеровецький район, село Теремківське. Село Теремківське. Моєї мати фамілія Морозніна Михайлівна. Як Мороз? Морозніна Михайлівна. Інвалід старшої групи, а ветеран праці. О, ви дуже гарно говорите, так як нас земля з Чемеровечими, але про нас інвалідів ніхто не беспокоїться. Наприклад, у нас є такий в'юзнівчий голова сільської ради, Рапацький Анатолій Миколаївич. Який про це питання про ветеранів ніколи не беспокоїться. Я вже здала документи майже місяць. Але відповіді ми знаємо, що в управлінні багато роботи, але це сільський голова зовсім про таких людей, ветеранів праці і інвалідів не беспокоїться. Я би попросив вас, як від своєї мати, щоб ви допомогли, що нас Рапатські якнайбістріше вплинув це питання. Він же нас сільський голова, його ж ми обирали всі. Це не тільки ваші проблеми, повинні бути і проблеми голови сільських і рад. Я дуже вам вдячний, здоров'я вам, всього найкращого. Ото як земляку з Теремкою. Я розберуся, дійсно, мій земляк позвонив, я розберуся з цим питанням, я собі помітив,
прізвищами по батькові, з'ясую суть питання, які там є правові можливості, реальні фінансові можливості. Я розгляну, обов'язково це питання візьму на контроль. І але повертаємося до того, що органам місцевого самоврядування повноваження на сьогоднішній день розширені в плані призначення субсидій. Так? Ну, раніше, що протягом останніх років, в цьому році також внесені зміни і надані повноваження в окремих випадків, як виняток призначати субсидії за рахунок коштів власних бюджетів, місцевих бюджетів. Щодо міста Хмельницького, я хотіла би додати по винятку, що з наших одержувачів субсидій кожна четверта сім'я отримала призначення субсидії за результатами розгляду комісії як виняток. Це досить багато. Такі рішення комісією приймаються на підставі акту обстеження матеріальних умов проживання сім'ї. Звичайно, це теж займає час, проте ми з тим не рахуємося і приймаємо всі можливі міри з тим, щоб все-таки такий виняток надати. Звичайно, це забирає термін призначення і збільшує розгляд, термін розгляду заяви. Проте більшість питань з такими зверненнями вирішується позитивно. Пані Євгенія, я так розумію, що це ті повноваження, які не лише право, а й обов'язок, тому що цю субсидію призначається з місцевого бюджету, чи ні, ці кошти йдуть? Ні, чи саме з державного бюджету? Яка ситуація? З державного. Більшість винятків, по яких сьогодні призначається житлова субсидія, стосується субвенції з державного бюджету. І цими змінами передбачено, що органи місцевого самоврядування також при наявності коштів можуть ці питання вирішувати. У нас, враховуючи контингент наш, нашого звернення і ті запитання, які системно стосувалися вирішення питання за рахунок коштів міського бюджету, поки не приймалося. Я думаю, що в подальшому ми будемо виносити ці пропозиції і вносити зміни в положення. Тобто, чи правильно я вас розумію, що якщо, до прикладу, так як обласний центр, маємо довкола дачні масиви, маємо вже, в принципі, ті масиви в межах міста, і проживає людина в дачному кооперативі чи в садовому кооперативі, то немає офіційної реєстрації, будинок не є тим, власне, в статусі житлового. Якщо людина звернеться, теоретично вона зможе отримати субсидію, якщо на це буде воля місцевого бюджету, місцевої ради, органу місцевого самоврядування. На сьогодні більшість рекомендацій зв'язана з тим, що по місту прийнято багато рішень для того, щоб дачний будиночок можна було перевести у житловий. Частина сімей на сьогодні вже таким правом скористалася, і їм субсидія призначена після такого переведення. Наступна норма і наступний виняток, який застосовується у більшій мірі по місту Хмельницькому, це надання субсидії як виняток для будинків, не зданих в експлуатацію. У нас достатньо таких звернень, і більшість рішень теж приймається позитивно. Єдине... Тобто, якщо новобудова ще не здана, так, і особа, але люди вже живуть, люди не прописані, але вже живуть в тому будинку, тому що вони технічно ще не можуть прописатися, вони можуть звернутися до органів соціального захисту. І ми ці питання, ці питання комісією вирішуються. Єдине, що ми в цьому році провели інвентаризацію цього питання, тому що багато сімей роками, потрібно сказати, навіть не роками, а десятками років отримували такий виняток і будинок не здавали в експлуатацію. Тобто свідомо не здавали? Так, свідомо не здавали. Тому комісією в нас відбувся перегляд таких винятків. Проте, якщо сім'ї мали на це поважну причину, ми такі рішення переглянули. Дякую, маємо дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Відповідь, будь ласка, чула, що ті, хто на субсидію має і має борги за газ, втрачає право на отримання субсидії в майбутньому. Якщо у мене є борг, що потрібно зробити, щоб мати можливість і далі користуватися субсидією? Дякую. Дякую. Микола Миколаївич. Так, було внесено зміни постанови уряду в діючий порядок призначення субсидій. Мова йдеться дійсно за борги.
Це якщо перепризначення субсидій, і нам подають списки підприємств, установ, організацій, надавачі послуг, і де сума боргу перевищує за два місяці протягом, перевищує суму 17 оподаткованих мінімумів, це 340 гривень, ми припиняємо виплату субсидії, але звичайно тут надається можливість така, можливість два місяці також, надається можливість такому громадянину, що він може сплатити цей борг, може укласти договір на реструктуризацію, може навіть відповідної комісії при держадміністрації міськвиконкомі продовжити цей термін. Тому в будь-якому випадку такому громадянину треба все ж таки погасити цю заборгованість. До 340 гривень, це до уваги не береться, більше 340 гривень, то 117 оподаткованих мінімумів. Неоподаткованих мінімумів, звичайно, це призупиняється. Я би хотіла повернутися до питання популізму і тих людей, які свідомо не показують свої доходи, аби користуватися тими адресними державними допомогами на оплату житлово-комунальних послуг. Прошу, будь ласка, коментар міністра соцполітики і далі поговоримо. Фактично, у нас є два вороги. Один зовнішній, один внутрішній. Так от внутрішній ворог – це навіть не корупція. Хоча запитаєш сьогодні людей, перш на вони скажуть, що саме головне – це корупція. Корупція. Але крім корупції є ще не менш страшний ворог – популізм. Він знищує нашу країну значно сильніше, ніж зовнішній ворог і навіть ніж корупція. Тому що коли людина знає, що вона не заробляє і може щось отримати, це її демотивує працювати. Демотивує бути громадянином і думати про те, як заробити, як збільшити надбання. А думає про те, як би урвати, де б щось отримати. Перше питання на виборах – що ви мені дасте? Ви чули, напевно, як журналіст? От ми за вас проголосуємо, що ви нам дасте? Я це чув постійно. А чого так? Люди, які себе поважають, які самодостатні, вони ніколи таких питань не задають. Для них це образливо. А коли він каже, що ви мені дасте, це значить, що я нічого робити не буду, а ви мене повинні годувати. Шановні гості, дуже часто маємо в нашій області і не лише загалом по Україні маємо картину, коли люди офіційно не працюють, вони є працездатного віку, але не стоять в органах ніде, ні в пенсійному, вони не інваліди, вони не доглядають за своїми там хворими дітьми, батьками, старими, ніде їх нема, і вони претендують на субсидію. Яка ситуація наразі? Раніше такі особи не мали права на призначення субсидії. Далі в нас був період не такий давній, коли таким людям призначалася, скажімо, одна мінімальна зарплата, як їхній дохід, тому що за щось вони мають жити. Яка ситуація наразі і що маємо в цій царині? Чи можемо ми убезпечити казну від того, щоб гроші не нараховувалися тим, хто офіційно не працює, але неофіційно отримує чималі доходи? Ну, перед за все, я хочу сказати, що кожна людина повинна думати за своє майбутнє, за свій соціальний захист. Вона своїми руками творить свій соціальний захист. Якщо вона сьогодні, дам казати, знаходиться в тіньовій зайнятості, так? Сьогодні працює, офіційно не працює, і зрозуміло, що вона не отримує, буде не мати права на отримання пенсії, допомог і так далі, і так далі. Давайте повернемося все-таки до субсидії. Зрозуміло, що якщо навіть вона повинна звернутися до роботодавця, так, і роботодавець їй дасть ту мінімальну заробітну плату. Бо в іншому випадку їй будуть враховувати доходи при визначенні права на субсидії в розмірі двох прожиткових мінімумів, для встановлених, для працездати. Це десь 3400, скільки, 60 гривень, так? Так. Два прожиткових мінімуми. Два прожиткових мінімуми. Їх буде все рівно більше, вона буде втрачати. Тобто або легалізуйся, так. Ну, в окремих принаймні, випадках хоча може б бути отримай мінімальну зарплату, ну, так. Або в іншому випадку ти можеш взагалі втратити право на субсидію. Не втратити, буде платити просто більшу, в залежності більшу суму платити за житло комунальне. Обов'язкова плата платежу буде більша.
Але є окремі випадки, також комісійно вирішується, що мати один прожитковий місяць, прожитковий мінімум для визначення доходу, для призначення субсидії. Це якщо дійсно складні якісь... Якщо комісію переконають, що справді родина перебуває в складних життєвих обставинах. Маємо дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Село Михайлівці, Красинського району. Це таке запитання. Нас мати – ветеран праці війни. Їй вже 89-й рік. І от як вона користувалася 50%, так як вони пільгу мали як ветеран праці війни, то субсидії не буде. Якщо субсидія, то не користується 50%, так? Зараз, як в зв'язку з отриманням нарахування субсидій, по травень місяць була закінчена субсидія, як з травня місяця, ще субсидія на цей рік була не нарахована, йшло 100% заплату. Але там був остаток по газу, то за літо мінусувався і так саме по світу. Колекції. В вересні місяці закінчились ці остатки, і от за вересень місяць, жовтні, за світ, я заплатила 162 гривня повністю, 100%. В листопаді місяці прийшла квитанція. Так як 23 жовтня нарахувалась вже субсидія, але за літо по нулях немає, то автоматично в квитанці було вказано, одна особа користується 50% як по пільгах. В листопаді місяці за жовтень взяли 50%, замінусували. Я зателефонувала соцзабезпечення, як воно має бути, вони мені відповіли, з травня місяця по жовтень повинні зробити перерахунок і замінусувати все 50% таки і за вересень. Бо якщо субсидія не дається на літо, то користується 50%. Якщо дається, ми зрозуміли, в нас залишається дуже мало часу на відповідь для вас, шановна глядачко. Микола Миколаївич, я думаю, вам зрозуміла ситуація, законодавство сьогодні призначається або пільга, або субсидія. В даному випадку в цьому, там би все, що платилося в неопалювальний період, пільга, тому що, в принципі, як практика показує, пільгу вигідно отримувати. А вже коли опалювальний сезон, треба, зрозуміло, вигідно буде отримувати субсидії. Тут дещо мені зрозуміло, мені треба просто розібратися по цій справі, я прізвище не записав. Скажіть, куди зателефонувати глядачці, аби вияснити ситуацію? В управління соціального захисту населення, аби звернутися до своєї відповідальної особи селищної ради. Тут треба просто підняти субсидійну справу і подивитися, розібратися конкретно по цій особі. Що ж, наш час уже вичерпаний, дуже багато питань ми не зачепили, але сподіваюся, основне глядачі наші почули. Я хочу нагадати, що не лише держава має обов'язки і споживач. Якщо, шановний глядачу, у вас змінилася ситуація, життєва ситуація, чи то в кращу, слава Богу, сторону, чи, не дай Бог, в гіршу, ви повинні звернутися до органів призначення субсидій і повідомити про це. Хочеться вірити, що всі ми будемо отримувати достойні заробітки, матимемо легальні зарплати і зароблятимемо стільки, щоб не потребувати тієї субсидії, а спокійно розраховуватися за вжиті використані свої послуги своїми грошима і не відривати їх від родини, від серця, не вибирати або-або, а платити і за це, і мати можливість достойно жити і подорожувати, або ж витрачати кошти на те, що для нас є приємним. На цьому сьогодні все. Дякую за сьогоднішній ефір. Вам, шановний глядачу, шановні гості, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Побачимось завтра.